Відпочинок, який закінчився трагедією на Рівненщині, на Туреччині, 24-річна жінка намагається повернути тіло чоловіка з тієї країни. Він помер просто під час відпочинку від серцевого нападу, і це зафіксували тамтешні медики. Однак згодом родині надіслали висновок лікарів, що чоловік нібито був п'яний, а це не страховий випадок, тому жодних витрат на транспортування померлого компанія не покриє. Жінка запевняє, Віктор скаржився на погане самопочуття, важко переніс переліт, тому жодного алкоголю тоді не вживав. Тож перевищення у 6 разів норми називає абсурдом. Тим часом страхові компанії лише розводять руками, керуються лише довідкою медиків. Перший відпочинок у Туреччині обернувся трагедією для молодого подружжя з Рівного. 30-річний Віктор Чайка помер. Чоловікові стало зле просто під час купання у морі. У лікарні медики так і не змогли врятувати йому життя. Він вмився і впав. Я бачу, що він очі відкрилися, пільно з роду почали йти. Я його тако тримаю, помогли мені витягнути його на берег, там почали вже робити штучне дихання. І ми його не спасли. Сказав, що слабе серце, стало серце, все. Алкоголю, сказав, немає. Не пити у Туреччині подружжя домовилося заздалегідь, розповідає Марія. Каже, їхали оздоровитись перед зачаттям дитини. В Аланді обрали 5-зірковий готель. Жінка від пережитого не може прийти до тями. Вкотре переглядає на телефоні останнє відео з чоловіком. Це відео за годину часу, до того, як сталося це все на морі. Це ми спустилися, я спустилася, чоловік спустився і все. Тільки я цього разу спускалася з цієї горки, а він з цієї спустився і сказав, що не піде більше. Це був другий день відпочинку. Чоловік скаржився на біль у голові. До того погано переніс переліт, стверджує Марія. Через добу після смерті Віктора жінку серед ночі вивезли з готелю в аеропорт, пообіцявши квиток додому. Втім, за нього молода вдова змушена була платити сама. Вже лікарські ці переробили, що утоплення, нічого не погане. А їм жалко, навіть завити тіло мені сюди. Навіть я поховати могла. Де мені такі гроші взяти, навіть не знаю. Замість співчуття та допомоги тих, хто обіцяв романтичний заморський відпочинок, жінка шукає понад $3000, аби повернути додому тіло коханого. Два дні тому вже в Україні Марія дізналась, турецькі медики нібито знайшли алкоголь у крові чоловіка. Тож це не страховий випадок. 2-го числа була дружина в готелі. Чому не попередили дружину, яка могла це підписати, не підписати, оспорити? Ніхто цього не зробив. Це дав такі аналізи лікар. Дайте мені того лікаря. Лікар вихідний. У керівництві страхової компанії співчувають трагедії та кажуть, керуються не словами родичів, а документами, які надійшли від турецьких медиків. Тільки після того, як ми отримали з Анталії, з Аланії, з лабораторії, медичні обстеження вже даних після смерті застрахованої особи, ми побачили, що в крові туриста було 68 одиниць, при нормі 10, максимально 10. У Всеукраїнській асоціації туроператорів кажуть, ця страхова фірма є представником європейської компанії і чітко виконує умови всіх договорів. Якщо дружина померлого надасть документи, що доведуть страховий випадок, витрати на репатріацію тіла повернуть. Жінці треба звертатися до тих лікарів чи до тієї інстанції, яка визначила, що в крові її чоловіка є алкоголь. Якщо вони опротестуються і дійсно буде доказано, що це страховий випадок, то безумовно страхова компанія повністю ушкодує всі затрати в розмірі там 3000 євро. За європейськими стандартами страхування алкоголю у крові бути не повинно. Українські страховики дозволяють відпочивальникам келих вина чи пару бокалів пива. Цьогоріч було застраховано 600 тисяч українських туристів, померло 17. Відмовили у компенсації лише туристу, який помер від наркотичного передозування. Тим часом Марія у розпачі. Родина шукає гроші, аби забрати тіло молодого чоловіка додому. Інакше його поховають у Туреччині. Катерина Курбанова, Оксана Ткачова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.